Короче, керового, радіокерового. Ага. Як знімав я ніколи ще? Вадим, ти мене впустив, так? Так, я не знаю. Це льота чи що? Я не знаю. Так, ні, там здається Google Map. Так, там же знаєш, там же фотки, ось Google. 45 градусів. Ви з понеділка. Ого, снятка. Боже, що ти робиш? Ого, о Боже. Ні, я правильно зрозумів. Не на фото. Так, це ти телефон? Спасибо жителям Донбасса за президента! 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 Вендерас! Такі хороші добрі люди, смішно. Да ладно. Чорний,